новин на Апостроф ТВ. Вслід за Красногорівкою. ЗСУ вибули російських військових з околиць Орлівки на Донеччині. Мене звати Ірина Єрмак. Про це не тільки далі у випуску. ЗСУ приземлили ще три Су-34. Чергові російські літаки знищили на східному напрямку. У чому секрет успішної роботи? Виконували бойове завдання. Група бійців 73-го морського центру ССО загинула у ході спецоперації на Херсонщині, рятуючи побратимів. Перевищення швидкості призвело до трагедії. ДБР розслідувала смертельну автотрощу на Житомирщині, яке покарання чекає на депутата Андрія Ніколаєнка. Три літаки усього за один день. В ЗСУ вполювали чергові ворожі Су-34 на Донбасі. Російських залізних птахів знищили на східному напрямку, зокрема на Авдіївському та Маріупольському відтинках, звітували у повітряних силах. Командувач Микола Олещук прокоментував подію так. Схоже, російські пілоти не роблять ніяких висновків. Словам речника Юрія Ігната, збивати винищувачі українським захисникам допомагає відсутність у небі радіолокаційних літаків противника А-50. Один такий ЗСУ ліквідували протягом лютого. Утім, приземлили у 10 більше бомбардувальників Су-34 і два багатоцільових винищувачі Су-35. Вороже судно горіло в Азовському морі. Спалахнув один із російських катерів берегової охорони прикордонслужби, сповіщають у розвідці. Вогонь охопив ходову рубку, 5 окупантів загинули. Екіпаж терміново запросив евакуаційну групу. Які необхідні засоби пожежі? Необхідна пожежна насос, аварійна група. Необхідна срочна аварійна група для локалізації возгорання. Російських загарбників вибили з Орлівки на Донеччині. Прорахунки окремих командирів виправили. Головком ЗСУ Олександр Сирський відвідав захисників на Авдіївському та Курахівському напрямках. За його словами, нині головна задача – нанести противнику максимальних втрат, утримати займані позиції та відновити втрачені. Оперативна ситуація на сході залишається напруженою. Ворожі сили переважають, а українські військові скаржаться на нестачу озброєння. Докладніше розкаже Олег Булах. Ситуація на сході залишається складною, особливо напружена на Авдіївському напрямку. Російські штурмовики намагаються прорвати оборону українських військ і захопити Тоненьке, Орлівку, Семенівку, Бердичі та Красногорівку. Звітував після поїздки на Донеччину головнокомандувач Олександр Сирський. Аби переломити ситуацію, генерал доручив виділити бійцям більше боєприпасів та залучити додаткові резерви. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці з виділенням додаткового ресурсу боєприпасів та матеріальних засобів, а також необхідних резервів. Він також відзначив військовослужбовців 3-ї штурмової та 25-ї окремої повітряно-десантної бригад, які вибили ворога, що прорвався на околицю Орлівки. Хоча вчора Зетвоєнкори стверджували, російська армія начебто просунулася аж до центру населеного пункту. Аналітикам Інституту вивчення війни верифікувати ці заяви так і не вдалося. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Урожайного Донецької області, де ворог 38 разів намагався прорвати оборону українських військ. Водночас на Бахмутському відтинку фронту окупанти сунуть на Часів Яр, Іванівське і Богданівку. В останніх вже тривають бої. В угруповані військ Хортиця доповідають, противник активно застосовує штурмові групи і спецпризначенців, а також підтягує резерви. Захисників регулярно атакують ланцетами, FPV-дронами, артилерією та авіацією. У всіх напрямках ворог активізувався. От його там недавні успіхи там окриляють. Все. Ну, але тим не менше, от, стараємось тримати фронт. Але знову ж все впирається в важке озброєння. Тим
часом сили оборони завдали ракетного удару по ворожих військах в Оленівці. Генштаб офіційно підтвердив інформацію, яку напередодні ввечері активно ширили російські пабліки. Загарбники в чергове зібралися на шикування для нагородження. Внаслідок влучання з РСЗВ «Хаймарс» 19 загиблих, серед них заступник командира бригади, майор і капітан. А ще 12 поранених, зокрема командир підрозділу. Прекрасно відпрацьована операція, оперативно використана інформація і завдано значного удару ворогу. Ще раз, це не перший подібний удар, і подібні операції будуть і в майбутньому продовжуватися. Напередодні бійці 3-ї штурмової бригади вибили окупантів із Красногорівки, що майже за 6 кілометрів від тимчасово захопленої Мар'їнки. За словами самих захисників, противник зазнав чималих втрат. Близько сотні вояк загинули чи дістали поранення, а здаватися у полон відмовлялися. Протягом останньої доби по всій лінії фронту російська армія втратила майже 1200 військовослужбовців. Олег Булах для Апостроф ТВ. У силах логістики ЗСУ новий командувач. Ним став генерал Володимир Карпенко. Йдеться в указі президента Володимира Зеленського. На посаді він замінив Олега Гуляка, який очолював сили логістики з 2021 року. Полягли в бою з окупантами воїни 73-го морського центру ССО загинули у ході спецоперації на Херсонщині. Вони виконували бойове завдання у ворожому тилу на Тендрівській косі, забезпечували відхід основних сил групи, втім потрапили під вогонь російських загарбників. Кількість жертв офіційно не розкривають. Хоча у Міноборони РФ публікують свої цифри. Бойова медикиня Катерина Галушка розповіла про одного із загиблих. Бійцю ССО Андрію Типусяку був 21 рік. У хлопця залишились дружина та син. У силах спецоперації зазначають, щоденний вклад їхніх підрозділів в перемогу над росіянами – героїчна та надскладна бойова робота на суходолі, морі та у глибокому тилу противника. Війна всупереч правилам. Україна ідентифікувала понад 500 російських загарбників, які вчинили воєнні злочини. З них 80 вже отримали вироки. Більшість досі на волі, заявив генпрокурор Андрій Костін. Зокрема, за його словами, слідчим вдалося встановити 3 людей, причетних до вбивства литовського кінорежисера Мантаса Кведа Равічуса у тимчасово окупованому Маріуполі. Мотець помер внаслідок тортур. Йому ламали кістки, різали ножем та врешті стратили. Міжнародна група з розслідування воєнних злочинів продовжила свою роботу ще на 2 роки. Генпрокурор впевнений, спецтрибуналу щодо російської агресії бути. І свою місію він виконає вже у найближчий термін. У нас є абсолютна впевненість в тому, що цей трибунал буде створений. Друге, активна дискусія щодо моделі трибунала триває, і ми в постійному контакті з країнами-партнерами. Третє, сама ідея трибуналу вже має широку підтримку, тому що більше 40 країн, це не тільки Європа і Північна Америка, це також і країни з інших частин світу. І це є дуже важливим. І четверте, ми не втрачаємо часу, вже готуючи почву для команди майбутнього трибуналу. Бойові для тиловиків. Держава втратила більш ніж 180 мільйонів гривень на завищених виплатах військовослужбовцям, які не воюють. Численні накази про перерахування премій аудитори Міноборони знайшли у військових частинах Київщини, Житомирщини, Хмельниччини та Полтавщини. Так, зайві тисячі отримала ціла низка військовослужбовців, що не брала участі у бойових діях, однак поповнювала свої кишені бойовими доплатами. Усі докази Міністерство оборони передало правоохоронцям. Резонанс на автотроща за участю нардепа. ДБР завершило досудове розслідування ДТП, яку спровокував депутат від фракції «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко у листопаді минулого року. Слідчі з'ясували, парламентарій був тверезий, втім перевищив швидкість. Через це під колесами його автомобіля опинилася 18-річна дівчина. Вона переходила дорогу у невстановленому місці та від отриманих травм загинула на місці. Подробиці цієї смертельної аварії у викладі Анни Сірик.
Нові подробиці резонансної аварії з'являються майже за 4 місяці з моменту ДТП, що сталося поблизу Березівки на Житомирщині у листопаді минулого року. Слідчі ДБР завершили досудове розслідування і дійшли висновку. Народний депутат від фракції «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко справді перевищив. І попри обмеження рухався швидше за допустиму норму – понад 50 кілометрів за годину. Саме через це 18-річна дівчина, що перебігала дорогу, і опинилася під колесами автівки нардепа. Від отриманих травм вона померла на місці. Слідство встановило, що дотримання водієм правил вимог дорожнього руху щодо руху із допустимою швидкістю не більше 110 км за годину та своєчасне гальмування надало б можливості потерпілій залишити межі проїзної частини. Крім того, правоохоронці з'ясували, правила дорожнього руху Андрій Ніколаєнко порушує вже не вперше. Лише за останні 2 роки парламентарій отримав цілих 22 штрафи. І теж за перевищення швидкості. Після трагедії на трасі Київ-Чоп його відправили під домашній арешт із електронним браслетом. Нині ж народний обранець під особистим зобов'язанням. Тепер він не має права змінювати місце проживання і виїжджати за кордон. Ще восени журналісти з'ясували, загиблу в автотроші дівчину звали Вікторія Назарова. Вона закінчила школу та вступила у технікум на швачку. Була сиротою. Родичі вважають, до смерті Вікторії частково призвела і її власна необачність. Переходила не в положеному місці, перебігала дорогу, перелізла через відбойники. Одна машина ушла, якось минула неї, а другий цей хапнув. Оцей вже депутат. І, ну так, конкретно провів. Ну, то я ж кажу, там його вина, що перевищив скорость, а її теж не там, де треба, переходила. Свою причетність до ДТП Ніколаєнко визнав одразу і став співпрацювати зі слідством. Утім, був упевнений, правила дорожнього руху не порушував. Нині ж на остаточні висновки ДБР нардеп реагує так. Я сприяв усім процесуальним та слідчим діям. Нікуди не втікав, ні від кого не ховався, не затягував досудове розслідування, робив все необхідне для встановлення істини. Слідчі підтвердили, що в момент аварії я був тверезим і водночас не врахували висновки частини експертиз, які важливі для встановлення реальної картини. Сподіваюся, їх врахує суд. Андрій Ніколаєнко – чинний народний депутат від фракції «Батьківщина». За часів президентства Януковича очолював Кіровоградську ОДА і в цей же період був членом партії регіонів. Ніколаєнко відомий критикою Євромайдану, а в розпад лютневих подій 2014 року стверджував, що не подасть у відставку через спротив мітингувальників. Втім, вже за 3 дні таки пішов із посади та покинув проросійську політсилу. За вчинення смертельного ДТП Андрію Ніколаєнку загрожує до 8 років в'язниці. Анна Сірик для Апостроф ТВ. Ображав вірян ПЦУ та розпалював релігійну ворожнечу. Ще одному митрополиту УПЦМП вручили підозру. Імені керівника Сумської єпархії СБУ не розкриває. Втім, з відкритих джерел відомо, йдеться про 56-річного єпископа Євгена Гудченка. Як з'ясували слідчі, священнослужитель публічно зневажав вірян Православної церкви України у своїх проповідях, а ще поширював провокативні матеріали на своїх сторінках у соцмережах. Всі інші обставини злочину встановлюють. Клірику може загрожувати від 3 до 5 років в'язниці. Весна наближається. 1 березня буде переважно теплим і сонячним. Найвища температура очікується на заході. Там повітря прогріється подекуди аж до 19 градусів із позначкою «плюс». На півдні країни, а також у центральних областях в Укргідромецентрі прогнозують від 7 до 12 градусів вище нуля. Водночас на сході зима затримається ще на день. Там стовпчики термометрів коливатимуться від 6 до 8 градусів тепла. Вночі ж повітря охолоне. Місцями до 4 градусів морозу. По всій країні без опадів. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.